На Донбасі наслідок ворожого обстрілу поранено українського військового. Про це повідомляють у штабі операції об'єднаних сил. Найгарячіше було біля Оріхового. Там проти наших бійців застосовували кулемети та гранатомети. Більше про ситуацію на фронті розкаже Ігор Левонок. Морозний і сонячний ранок. Селище Зайцеве на межі з окупованою Горлівкою. Періодично кришталеве повітря пронизують кулеметні черги. Ворог не припиняє відкривати вогонь. Попри те, що дуже багато місцевих мешканців зараз на вулиці, вони там пораються по своєму господарству. Ну, але такі умови війни. В частині селища, яку контролюють українські військові, залишилося зо півтори сотні мирних жителів. Люди прагнуть до миру, втім тиші і спокою тут не було і нема. В супроводі армійців ми вирушаємо на нульові позиції. На відкритій місцевості посеред снігів солдати нам порадили не випробовувати зір ворожих стрільців. Доволі часто йдуть провокації, працюють снайперські групи. Скажіть, будь ласка, ну... Приходу. Отака тут буденність, кажуть бійці. Нещодавно один з побратимів не вберігся, загинув. Ворог зовсім близько, навіть в окопах слід пригинатися. Пересуваємося на присідки, бо тут інакше не можна. Кілька хвилин назад ви чули вибух, це був підствольний гранатомет в нашу сторону. Дуже підступна тактика. Виманити, людина вилазить подивитися, і снайпер тим часом може поцілити, тому треба бути завжди на чеку. Та хлопці кажуть, якщо бойовики дуже дошкуляють, вони не мовчать. І на тому боці теж є втрати. Два тижні чи три тижні назад були такі хороші потері у них там. Ми їм там трошки дали. Ну і вчора теж у них потері були там по-любому. Просто що не до нас не доносять, ми то знаємо свою інформацію, те, що ми бачимо на власні очі. Часто ворог вдається до ганебної тактики. Кидають російські протипіхотні міни ПОМ-2. Такі смертоносні сюрпризи окупанти вистрілюють з гранатометів та кидають з безпілотників, не зважаючи на те, що підірватися на них можуть і мирні мешканці. З Донецької області Ігор Левинок, Сергій Дубінін, Олег Зубов. Подробиці телеканал «Інтер».